5 зарядних станцій встановили на залізничному вокзалі «Запоріжжя Перше». Користуватися ними безоплатно можуть пасажири та відвідувачі, повідомила чергова вокзалу Ірина Іванова. Працювати станції можуть навіть під час блекауту від акумуляторів. У кожній комірці є 3 USB кабеля. Він вибирає той, який для нього потрібний. От, підключає, закриває комірку, набирає код. Комірка закрилась. Це послуга безкоштовна, відвідувачі, пасажири можуть скористатися за власним бажанням. І є інструкція на українській мові. Ще я не користувалася, але це дуже зручно, думаю, це дуже-дуже добре. Ну, я думаю, що це дуже гарна ідея, тому що люди багато так в дорозі, і в них немає можливостей, щоб зарядити свої гаджети. А так, дуже гарна ідея. «Укрзалізниця» отримала 100 таких зарядних станцій. Їх встановлять на вокзалах із найбільшим пасажиропотоком. Одна така станція може заряджати до 33 пристроїв одночасно.